У Сергієвому посаді після вчорашнього вибуху на заводі оптики всю ніч відбувався розбір завалів. Рашиська МНС повідомляє, що до робіт там було залучено 400 осіб та 93 одиниці техніки. І тут же, під час цього процесу, ми бачимо побутове мародерство після вибуху на заводі в Підмосков'ї. Адже жінка прийшла до будинків, де вибуховою хвилею в Сергієвому посаді вибило вікна та сітки, щоб забрати одну з них. Каже, москітна сітка валяється без діла. Чого добру пропадати? Що значить валяється? Якщо валяється, то чого ж, мабуть? Дети, говорят, берут и выкидывают. Я как и с рулеткой.